коли зайшов представник головного управління розвідки в автобус і сказав: «Хлопці, вітаємо вас вдома щирою українською мовою». І тоді ми зрозуміли, що все, ось воно, ось, ми вже на рідній землі. Олександр Доменко повернувся в Україну під час обміну військовополонених цьогоріч, 31 січня. Розповідає, був водієм в 15-й бригаді НГУ «Карадах». На початку вторгнення разом із побратимами боронив Маріуполь. Ми здійснювали задачі з логістики, евакуації і тому подібне. І навіть на завод «Азовсталь» я вже теж приїхав автобусом в амплуа водія. Під час оборони «Азовсталі» Олександр дістав численних уламкових поранень, коли ворог гатив з корабельної артилерії. Уламкове поранення ноги, голови, спини. Мене спочатку затягнули в бункер, надали першу медичну допомогу, і потім мене евакуювали теж на території заводу, був шпиталь «Железяка». І там вже мені надали більш кваліфіковану медичну допомогу. 17 травня оборонці Маріуполя вийшли в почесний полон. Серед них був і Олександр. Чоловік розповідає, надалі потрапив в Оленівку. Там був і під час теракту 29 червня. Того дня військові РФ обстріляли сусідній барак. Ну, ми думали, ну переселяють, тому що там переповнені бараки, там ще щось. І потім через день вночі стався вибух. Ми якраз не спали. От і потім всі ось несамовиті крики. Це просто стратили військовослужбовців полку «Азов». Після Оленівки – СІЗО у Горлівці та російському Таганрозі. Олександр каже, з їжі бачив лише кашу та капусту, а замість лікування рани обробляли господарським милом. Взагалі, рани в полоні з дефіцитом вітамінів, вони просто не загоюються. Люди заживо гниють, реально. От буквально один прищичок якийсь, одна подряпинка, і вона вже переростає в цілу язву, яка дуже складно загоюється. І знову ж таки лікували милом. Після повернення з полону Олександр лікувався 5 місяців. Лікарі діставали уламки ворожого снаряду, які залишались у тілі. Це уламок, який мені дістали з потилиці. Я його відніс ювеліру і попросив його зробити ось таку штучку. Нині чоловік звільнився з військової служби та всіляко допомагає іншим ветеранам. Зокрема, розповідає, де та яку допомогу вони можуть отримати. Мої подальші плани, якщо все нормально буде, відкрити власну справу в Києві. Хочу розвиватися як підприємець. От, і з подальшим працевлаштуванням таких самих хлопців-ветеранів, як і я. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.